Вітаю, це новини АТН. В студії Олександр Тихонов. Коротко про головне. Донеччани взяли в руки вили та лопати і штурмують органи місцевої влади. Наметове містечко голодуючих чорнобильців знесли МНСники, помер шахтар-інвалід. Звісно, це значиме подорожання, якщо вважати, кожен день їздити в місяць, це виходить вже прилічна сума. Проїзд у харківських маршрутках подорожчав, при тому, що ціни на пальне стабільні. Водії кажуть, підвищилися неофіційні податки, які вони сплачують харківській владі. Чорна стояла от тут, от так, Волга стояла, я ж вам говорю, на рельсах, але вона була туди лицом, а чорна була наверх лицом. А остальні машини, тут було просто багато цих лиць кавказької національності. Волга протаранила Мазду та ВАЗ. Один загиблий, четверо постраждалих у аварії на Полтавському шляху. Отже, деталі. Донеччани взяли в руки вили та лопати і пішли штурмувати облдержадміністрацію. У неділю ввечері влада руками рятувальників МНС знесла наметове містечко тих, хто рятував країну від Чорнобильської катастрофи. При цьому помер один з голодувальників, 70-річний шахтар-інвалід Геннадій Конопльов. Його буквально затоптали, він помер від серцевого нападу, повідомив керівник Донецької організації «Чорнобиль-єдність» Микола Гончаров. Як передає «Інтерфакс Україна», це сталося, коли близько 30, як згодом стало відомо, МНСників, не пред'явивши жодних документів, увірвалися до наметового містечка і завалили великий намет. Коли протестуючі дізналися, що лікарі констатували смерть їхнього товариша, почалася бійка з міліцією. Дехто кидався під колеса машиною швидкої, але міліціонери силою відтиснили чорнобильців. Тоді вони пішли на штурм управління пенсійного фонду, і біля його дверей також виникла бійка з правоохоронцями. Сьогодні ж до них долучилися близько 70 ошуканих вкладників. Вони прийшли з вилами та лопатами, виламали вхідні двері Донецької обладміністрації. Втім, коли люди прорвалися в хол будівлі, охорона відтиснила їх на вулицю. Чорнобильці на знак протесту спалили на багатті синю куртку з символікою партії регіонів і написом «Янукович – наш президент». І оприлюднили лист, в якому померлий шахтар у своїй можливій смерті звинувачував Януковича та Азарова. Пізніше у міліції Донецька заявили, що співробітники МНС знесли намет, тому що він їм належав. Голова Донецької обладміністрації Андрій Шишацький у смерті чоловіка звинуватив організаторів голодування та назвав акцію чорнобильців політичним проєктом, бо померлий був у лавах БЮТу. При цьому оприлюднив офіційну версію, що чорнобилець помер природньою смертю, бо в нього була ішемічна хвороба серця, і від шпиталізації він сам відмовився. Чорнобильці ж наполягають, що смерть шахтаря має бути визнана вбивством і необхідно покарати винних. Затоптали менти. Його просто удушили в палатки. Вони ходили по людям. Такое тільки може зробити нелюдь, ребята. В этом принимали участие начальник УВД города Седнев Юрий Владимирович и замначальник УВД области Романов Роман Николаевич. Непосредственно участвовали в этом бандитизме. Твари, твари, им не жить на этой земле нельзя. Проїзд у харківських маршрутках подорожчав. У різних районах міста вартість проїзду зросла на 25-50 копійок. Експерти тим часом заявляють про стабільні ціни на ринку нафти, а перевізники скаржаться на надмірні побори. На терміналі біля станції метро «Холодна гора» подорожчали і міські, і приміські маршрути. Вартість проїзду на деяких автобусах зросла на 25-50 копійок, розповідають пасажири громадського транспорту. Не обурюються лише ті, хто не платить. Ні, воно поки не касається. Дітей моїх, да. Что-то 25 копійок. На вулиці ніхто не підніме. Звісно, це значиме подорожання. Якщо вважати, кожен день їздити в місяць, це виходить вже прилічна сума подорожання. І так, подорожання є, а коли бензин падає, то зниження цін немає. Звісно, неприємно, там посмотрим. Как оно даст по карману или не даст, потому что студентам не очень, конечно, хорошо. У меня не было год, цены выросли вдвое. На проезд именно, да? На проезд и на все. Я захожу в супермаркет и я узнаю, вернее, я не узнаю Украину, в которой я жила год назад. У нас цены, вы знаете, у нас цены на продукты и на вещи
такі ж, або навіть дорожі, ніж в Європі. Дехто з водіїв одразу ж показує традиційне оголошення про подорожчання паливно-мастильних матеріалів. Дехто і сам не розуміє, чому підняли ціни. Причина нам не об'яснили, просто подорожували все. Ніяких об'яснень. Сказали, так, така там ціна. Так. А за словами експертів, ціни на нафту навпаки знизилися. Вартість бензину стабільна, а на опті навіть падає. На початку листопада подорожчало дизельне паливо, проте лише на опті. У роздріб на багатьох заправках продається за старою ціною. То, що стосується зжиженого газу ринку, то за останні 2-3 тижні він значительно подешевел как в опте, так, соответственно, и в рознице. То есть это оптовое снижение цен, они моментально нашли отклик, сказать, в розничной сети. Соответственно, за это время, ну, в среднем копеек на 50 газ подешевел. Натомість у приватній бесіді перевізники розповідають, у них зросли неофіційні податки, які вони постійно сплачують в міськраду. Представники незалежної профспілки міськелектротрансу самостійно спілкувалися з перевізниками і також отримали від них таку інформацію, каже Андрій Ільков. Офіційно ніхто не виходить і не пише заявлення про те, що от таке відбувається. Перевозчики нам неоднократно говорили про те, що йдуть побори. Сложно сказать, когда эти деньги, черный нал, идет на освоение в горлектротранспорте, либо это просто прикрытие. С директором департаменту транспорту та зв'язку новинам АТН поспілкуватися не вдалося. У приймальні повідомляли, що його немає на місці. Не змогла протягом дня надати інформацію про причини подорожчання і прес-служба міськради. Анна Черемнова, Аркадій Шовський, агентство телевидения новости. В області з траси вилетіла Audi A6. Машина перекинулася та спалахнула. 26-річний водій загинув на місці, його 22-річний пасажир у важкому стані потрапив до реанімації. Трапилося це в суботу під Змійовом. Ще кілька аварій з жертвами та постраждалими сталося цього ж дня у Харкові. Один загиблий, четверо постраждалих. Такий результат аварії на Полтавському шляху. В суботу ввечері тут зіткнулися Мазда, ВАЗ та Волга. Остання вилетіла на зустрічну смугу та протаранила спочатку іномарку, а потім зачепила сьому модель. Чорна стояла от тут, от так. Волга стояла, я ж вам говорю, на рельсах, але вона була туди лицом, а чорна була наверх лицом. Остальні машини тут було просто багато. Этих лиц кавказской национальности. И они стояли вот здесь на тротуаре. Ну і було чоловік 12, наверное. За неофіційною інформацією, це зібралися родичі та знайомі тих, хто був у Мазді. Зустрів сусіда, він мені говорить, що лежав труп, закутаний в целлофан там був. А скорая під'їхала з гаїшниками, всіх розогнали. На місці загинув пасажир іномарки, чоловік 62 років. 56-річну жінку з Мазди та водія забрала швидка. Також у лікарню потрапили водій та пасажир «Волги». У ВАЗі ніхто не постраждав. Чому «Волга» втратила керування та вискочила на смугу зустрічного руху, зараз розбираються слідчі. У місцевих мешканців своя версія. Дорога була от покрита, як пленочкою тоненькою, льодовою. Еще наши приятели с трудом подымались. Они ехали на такси и очень тяжело машины подымались. Была, конечно, ситуация, ну, именно аварийная. Именно аварийная для этого сезона, вот первый ледок, когда всегда эти машины бьются. Але вдаї цю версію не підтверджують. Кажуть, стан дороги на момент зіткнення був у задовільному стані. Ну, на сьогоднішній день ще таких погодних умов екстремальних ми не реєструємо. В даний момент тут на сьогоднішній день був сніг, було мокро, але проїжджа частина не слизька, тому дорожньо-транспортних пригод з цієї причини дорожніх умов поки ми не реєструємо. Цього ж вечора на перехресті Білгородського шосе та вулиці Академіка Проскурини розминулися два легковика. Автомобіль «Деонексія» зіткнувся з зустрічним автомобілем «Мазда». У нас від даної пригоди постраждало три пасажири з автомобіля «Деонексія». Всі вони були доставлені до 4-ї лікарні швидкої медичної допомоги. Серед шпиталізованих – 7-річний хлопчик. Травми у всіх троїх постраждалих виявилися нетяжкими. Після надання медичної допомоги їх відпустили додому.
Наступного дня на дорогах міста постраждали три пішохода – 47-річний чоловік, 24-річний хлопець та підліток 16 років. У нього найважчі травми. За даними медиків, усі вони були на підпитку. Іще одна аварія без постраждалих, але з перспективою нешвидкого ремонту одного з автомобілів учасників сталася на вулиці Шевченко. За даними ДАІ, навпроти салону «Хонда» із порушеннями правил дорожнього руху намагався розгорнутися ВАЗ-2102 з причепом. Позашляховик з'явився на дорозі дуже невчасно. Посмотрел назад вперед, машин не было. Ну, откуда машина эта взялась? Увидел уже левым взглядом, что меня сгребает эта машина. Все. И потом еле вылез с машины. Рейндж Ровер, як з'ясували інспектори ДАІ, виїжджав з площадки автосалону. Хто винуватий у цьому ДТП та відшкодовуватиме збитки, вирішуватиме суд. Галина Шподрова, Дмитро Семенов, агентство телевидения новости. Це новини АТН. Далі у регіональному випуску. Мусоропровод для этого придуман на самом деле. Чтобы выбрасывать мусор, человек вышел на площадку ниже или выше, спустился и выбросил. Санітарне покращення від міських можновладців. У Харкові продовжують заварювати сміттєпроводи. Чи стало частіше у під'їздах та як це сприймають мешканці домівок? Я зараз як личність, я знаю всю ситуацію і я можу як сам старатися, щоб допомогти цим дітям. Велике серце маленької людини. Як вихованець 5 дитячих будинків, хлопець, від якого мати відмовилась через кілька годин після народження, став благодійником. Деталі далі у регіональному випуску. У Харкові продовжують позбавлятися сміттєпроводів. У багатоповерхівках їх заварюють. Виносити відходи людям тепер доводиться у контейнери на вулицю. Завдяки таким нововведенням комунальники сподіваються зекономити та навести порядки у під'їздах. Чи стало частіше? Та як мешканці сприймають покращення від міських можновладців? Далі у репортажі. У будинку на вулиці Астрономічній сміттєпроводи заварили ще два тижні тому. Але для пенсіонерки Тетяни Дмитрівни це справжнє відкриття. Каже, пакети вже давно виносить на вулицю, а труба для відходів тільки клопоту завдавала. Сусіди весь час за собою бруд лишали. Потому что мне надоело убирать за всеми, понимаете? Поэтому я решила вже от скільки лет ми от виносимо мусор. Сміттєпроводи завжди були заповнені вщент. Чистили їх нечасто, тому сморід розносився по всьому під'їзду. Мешканці перших поверхів скаржаться, їм діставалося більше за інших. Є запах, різні там і криси, і миші. Я вважаю, що це совершенно не складно взяти мусор і винести його в бак. За накопичувачі сміття вирішили взятися в мерії та знайшли щонайменше дві причини для їхньої консервації. Мовляв, їх обслуговування не входить до квартирної плати, а значить робити це немає за що. До того ж, це перший крок до впровадження роздільного збору сміття. Пенсіонерка Людмила Олександрівна таку ініціативу сприймає без ентузіазму. Переймається, ліфт почав працювати тільки сьогодні, а через погане самопочуття мотатися по сходах їй дуже важко. Есть люди, которые очень плохо себя чувствуют. И вынести, допустим, с восьмого этажа спуститься вниз только для того, чтобы выбросить мусор, это проблематично. Єва на здоров'я не скаржиться, але нововведення від мерії не схвалює. Мовляв, добрий керманич намагається зробити життя містян більш комфортним. А тут все навпаки. Мусоропровод для цього придуман на самом деле. Щоб вибрасувати мусор, чоловік вийшов на площадку ніже або вище, спустився і вибросив мусор. Скільки я себе пам'ятаю, завжди це було. Це от останнє час, може бути, тільки. Та й питання чистоти доволі умовне, скаржаться люди. Пакети дехто почав лишати прямо на сходах. У під'їздах так і лишився сморід, пацюки не зникли. Мало того, що несумлінні сусіди. Сусіди позламували заварені контейнери, та ще й комунальники дезінфекцію так і не провели. Очень грязно. И около мусоропроводов, и на площадке, где мусорник этот. В мерії зізнаються, дезінфекцію сміттєпроводів вони дійсно не проводять. Тому запах, бруд та пацюки залишаються у під'їздах. Обробити споруду спеціальним розчином можна владці обіцяють в наступному році, після того, як законсервують всі сміттєпроводи. В силу того, що у нас не заложено эта статья расходов, точно так же, как и ремонт самих мусоропроводов и их обслуживание, в состав действующей квартплаты, соответственно, эта услуга по дезинфекции не выполняется.
За санітарними нормами, не приховують в мерії, сміттєпроводи повинні залишитись у 9 та 16 поверхівках. Але місцева влада від імені КП «Жилкомсервіс» звернулася до міської СЕС з листом щодо неможливості обслуговування цих споруд. І санлікар, говорить Нехорошков, наклала заборону на використання сміттєпроводів через їхній стан, таким чином дозволивши консервацію. Всього до кінця року планують заварити 23 тисячі таких споруд. Наразі роботи проведені на третину. Тетяна Доцяк, Марина Ніколаєва, Євген Руденко, агентство телевидения «Новості». Велике серце маленької людини. Вихованець 5 дитячих будинків, круглий сирота, хлопець, від якого мати відмовилась через кілька годин після народження, став благодійником, якого знають майже у всіх сиротинцях Харківської області та за межами регіону. 23-річний Іван Литвинов допомагає дітям, позбавленим батьківського піклування, дітям вулиць та всім, хто до нього звертається. Про доброчинність, яка не знає меж, репортаж Наталі Білокудрі. Только шелковое сердце не пылает и не болит. Іван Литвинов серцем приріс до маленької сцени Куп'янської школи-інтернату для розумово відсталих дітей-сиріт. Цей дитбудинок не перший у його житті. Мати кинула його при народженні. Хто батько, не знає взагалі. Тож сиротинців було вдосталь, але інтернату Куп'янську Ваня вважає своїм домом. Вихователька Лариса Олексіївна замінила йому батьків. Саме її хлопець називає мамою та завжди відвідує, коли приїжджає. Що, правду говорити? Ні. Ні, ну балованенький був, не такий мальчик. Был. Ну какой? Ну какой мальчик сирота может быть? Не имеете представления? Это еще и хороший получился. Випускний вечір у Литвинова був ще 2005-го. Далі хлопець пішов вчитися на столяра та отримав роботу на одному з заводів Харкова. Але спекатися клейма з інтернату і розумово відсталий було складно. І тоді Ваня вирішив кинути виклик усій системі навчання для так званих особливих дітей. Вступив у Харківську гуманітарно-педагогічну академію. Зараз уже останній курс. За півроку отримує диплом соціального педагога. Ректор закладу Галина Пономарьова зізнається, як студент Іван зірок із неба не ловить, але як доброчиннику та організатору йому немає рівних. Я думаю, що Ваня якраз, він такий, що знайде собі роботу соціальної служби, чи в райвиконкомі, чи десь ще. Тобто він займатися, я так думаю, і в подальшому буде вирішенням соціальних питань для наших мешканців. Свого першого благочинного заходу Іван уже не пригадає, як і кількість дітей, яким допоміг. Він самостійно зв'язується з громадськими організаціями, підприємцями, закладами дозвілля та концертними агентствами і від імені дітей-сиріт просить допомоги. Завдяки Іванові вихованці багатьох сиротинців на власні очі побачили зірок української естради, покаталися на ковзанках, відвідали дельфінарії цирк. Так ми співали в нашому оперному харківському театрі із прекрасною співачкою Асією Ахат. Наші діти на цій сцені співали. Ви уявляєте, що таке дитині вийти на сцену оперного театру і співати? От. Та ще й одержати від такої людини подарунки. І ми вже передивилися майже всіх наших українських зірок. Я вважаю, що це все автоматично. Якщо я в дитині не змог отримати того и тепла родительского, и развития какого-то, то я сейчас как личность, я зная всю ситуацию, и я могу как сам стараться, чтобы помочь этим детям. У спеціалізований інтернат для дітей з послабленим зором Іван Литвинов приїжджає інколи, щоб просто поспілкуватись із дітьми. Вихователька каже, для них Ваня як старший брат. Не тільки ми його любимо за те, що він нас везде водить, а от іменно як чоловік. От ми їздили в лагерь, очень такой юморной, веселый, вот всегда там шутку рассказывает, что никогда не было такого, чтобы там, ну, всегда вот хорошее настроение вообще, такой человек позитив. У свої 23 Литвинова вже називає по батькові не тільки малеча, а й однолітки. Он достоин, Іван Іванович. Он товариш у нас пробивной. Перетворити доброчинність на щоденну працю, піклуватися постійно про дітей у цій справі, знайти собі помічників дуже складно, зізнається Іван. Здебільшого люди обмежуються декількома словами підтримки. На вчинки здатні не всі. Чудаком вас приймають. Сприймають тому, що я и не общаюсь, как они. Если ты одним занимаешься, то, пожалуйста, этим и занимайся. А так иметь друзей, чтобы после пар с ними сидеть, отдыхать, там гулять,
Некогда просто. Юний доброчинець з Харкова мріє, що колись очолить благодійний фонд за добробут дітей-сиріт і тих, які залишилися без піклування батьків, та напише книгу про долі чужих діток. Наталя Білокудря, Юрій Васильєв, агентство телевидения новості. В Індонезії у річку впав 700-метровий підвісний автомобільний міст через річку Махакам. Загинуло 11 людей, 33 вважаються зниклими безвісти. Поранення отримали щонайменше 39 людей. Рятувальники продовжують пошук тих, хто вижив. Деякі люди ще й досі можуть перебувати в автобусах і автомобілях, які впали з моста в річку. Точна кількість транспортних засобів, які впали, невідома. За словами очевидців, у річці потонув щонайменше один пасажирський автобус, а також декілька автомобілів та циклів. Через каламутну воду в річці пошук людей надзвичайно ускладнений. Глибина річки під мостом Макахам-2 сягає 35-40 метрів. За попередньою версією, в ході ремонтних робіт лопнув один зі сталевих тросів, які підтримували опори конструкції. Міст Махакам-2 був побудований в 2002 році за зразком моста «Золоті ворота» в Сан-Франциско, з'єднує міста Тенгаронг і Самаринда. Цього тижня практично без суттєвих опадів, окрім вівторка. Харківські синоптики прогнозують цей день мокрий сніг з дощем і сильним північно-західним вітром. Вночі з поривами подекуди до 22 метрів за секунду, а вдень до 20. При цьому, за даними гідрометцентру, буде доволі тепло. Вночі до 2 градусів тепла, вдень 3-5 з позначкою плюс. У вівторок температура повітря близько нуля. У середу, в перший день зимового місяця, не слід очікувати лютих морозів. Цей день метеорологи очікують місцями туман. Вночі, кажуть, стовпчик термометру знижуватиметься до позначки мінус 5, а вдень підійматиметься до плюс 4. До кінця тижня погода не зміниться. Очікується мінлива хмарність без суттєвих опадів. Вночі від мінус 4 до плюс 1, вдень до 5 тепла. Це були новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.